Вітаю вас, шановні, я Дмитро Тузов, слава Україні. Отже, з днем народження тебе, Києве. І знаєте, найкращий подарунок, що наша столиця відбивається і від російських ракет, і від російських дронів, і від всього цього повітряного лайна, яке скидає на голову людей, ну, буквально тони вибухівки. Але я подумав про те, що історія справді, так знаєте, ніби колами ходить, адже нацисти вже бомбардували Лондон свого часу, до прикладу, так? Тепер сучасні вже російські нацисти йдуть до міжнародного трибуналу, по суті, справи тією ж стежкою. А вистояв Лондон, вистоїть і Київ. На зв'язку з нами Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт. Костянтине, вітаю. Вітаю. Я згадав про битву в небі Британії, ну така, як мені здається, дуже доречна історична аналогія. Тоді британці мали потужну авіацію винищувальну. Вони мали спітфайри, мали харікейни, на той момент достатньо прогресивні машини. І, до речі, у них були і в ті часи були і нічні винищувачі. Та уявити собі, ну, складність нічних польотів в ті часи навіть, ну, достатньо складно, а вони все ж таки полювали на бомбардувальники нацистської Німеччини. Я до чого все це, знаєте, так підвожу м'яко. Ось такі удари, які ми спостерігали, в тому числі по Києву, такі масовані, знаєте, хвилями такими бомбометання чи спроби бомбометань, такі удари, за якими спостерігає зараз весь світ і наші партнери, вони наближають нас до того, що політичні рішення будуть швидше прийматися. Політичні рішення з надання Україні тих же F-16, так, і, ну, і решти засобів протиповітряної оборони. Ну, я так розумію, що світ починає розуміти, що з цими терористами інакше не можна, як тільки більше давати нам можливості. Перше, що нам потрібно, це системи виявлення, це і ізраїльські радари Рада, і ті, що зараз надходять від наших німецьких партнерів, і якомога більше систем Гепард, тому що Гепард дуже влучно вражає там трьома пострілами, вони вражають шахет. І Гепард має свою радіолокаційну станцію, яка в змозі їх виявляти і дуже точно влучувати. Крім того, я розумію, що, ну, я так сподіваюся, що весь світ розуміє всю цю терористичну навалу, і треба як мога пришвидшити передачу нам F-16, тому що F-16 в повітрі в режимі чергування, бойового чергування, вони досить далеко зможуть бачити ці шахеди і повідомляти про це, ну, в автоматичному режимі повідомляти це цій системі ППО, командному пункту, для того, щоб вчасно ставити, де потрібно, мобільну групу. Тому що зараз основна проблема – це виявлення цих цілей. І тому їх ловлять більш близько на підступах до міста, до Києва. І тому ми зазнаємо якийсь уражень від уламків цих ракет. І це основна проблема. До речі, ви згадали про німецькі радари, які наші партнери вже передали. Вони вже використовуються, вже працюють. Збройні сили України їх опанували. Це 5 абсолютно нових радарів нового покоління. Ну, по суті справи, це нові радіолокаційні станції, радіус дії яких, виявлення будь-яких, по суті справи, цілей, в тому числі і дронів, до 250 кілометрів. Ну, це так, так. Так, так. І, ну, це справді важлива ситуація, важливе обладнання для посилення української протиповітряної оборони. Те, що відбувалося в Києві цієї ночі, це справді така наймасштабніша хвиля використання дронів? Ну, я такої кількості не пам'ятаю, такого ще жодного разу не було. І ці хвилі, ці польоти навкруги, ці різні напрямки, з яких вони завдавали удари, це щось нове. Але з цим будемо справлятися. На жаль, кияни вже так до цього відносяться, ой, вже надоїло. І ми дуже віримо в наше ППО, віримо в наших хлопців, і все буде гаразд. Але ще дошкуляють, ще таке є. А що відомо, росіяни використовували виключно іранські шахеди, чи російські безпілотники також долучили до цих атак? На жаль, я офіційної інформації з цього приводу ніякої не отримував.
Може, у вас щось таке є. Я думаю, що це все в основному шахеди. Може, десь орланами це наблюдали за тим, що тут коїться, де працюють наші системи ППО. Но офіційної інформації не було, а всяким чуткам я не дуже довіряю. Те, що росіяни намагаються атакувати з діаметрально протилежних напрямків, із півночі, із півдня, а це таким чином вони намагаються перевантажити роботу української протиповітряної оборони? Ну, тут є декілька, мабуть, таких цілей у росіян. Це, по-перше, це виснажувати систему, тому що коли ми починаємо стріляти, пуляти і ракетами, і не тільки гепардами, а РСЗО і всім іншим, це ми вистачаємо досить серйозні ресурси. Пам'ятаємо, що цей шахет коштує не більше там, $20,000, да? А на його знищення ми витрачаємо значно більше, а потім ще усунення всіх цих негараздів, які пов'язані з падінням уламків, це теж кошти. Ми виснажуємо наші ресурси цим. Від цього нікуди не дітися. А що вам відомо, які ресурси, власне, у Ірана штампувати ці дрони? Я ж так розумію, що такі можливості теж не безмежні. Ну, розумієте, дуже багато фахівців з Ірану вчилися в радянських інститутах, університетах. І зараз там дуже багато, до останнього часу у нас було дуже багато іранських студентів. Ми даємо дуже гарне якесь таке education, да? І треба розуміти, що інженерія в Ірані на досить високому рівні. Маючи такі санкційні обмеження, які вони мають, і створювати те, що вони там можуть зробити, це, ну, визиває повагу. Тому що в цих умовах їм дуже важко, але вони змогли це зробити. І вони знайшли такий собі, ну, таку дурну штуку, як шахет, але ж вона дуже дошкуляє. Вона, навіть якщо вони будуть літати там над Європою, то я не думаю, що там буде кращі показники, ніж у нас. Ми навчилися вже дуже файно з ними боротися, але це буде до того часу, поки ми не зможемо ще збільшити можливості нашої ППО. Особливо з точки зору як виявлення, так і ураження. Ну, то те, ми вже про це говорили. А ось цих іранських інженерів ми навчали і в наших закладах цивільної авіації, та? Тобто там Київський інститут цивільної авіації, Харківський авіаційний інститут. Насчет Харківського авіаційного не знаю. Я знаю, що там вже останні роки, там років 15-20 є іноземні студенти. Що стосується іранців, не знаю, не можу нічого сказати. Але у нас традиційно міцні зв'язки з Іраном були. І ми там щось і завод будували, передавали ліцензійну угоду виготовлення, якщо я не помиляюсь, 148 анів. І наші інженери там з важкої енергетики теж туди дуже багато їздили, тому що там багато об'єктів ще побудованих за радянські часи, які треба обслуговувати. Тобто інженерія Ірана на досить високому рівні, не треба на це махати рукою, не треба про це забувати. Можливості в них є, вони змогли це зробити в умовах санкцій, це треба признавати. Тобто можна констатувати в буквальному значенні навчили на свою голову? Саме так, саме так. На жаль, навчили. Так. Вони добре вчаться. З історії ізраїльської спецслужби Моссад відомо, що коли вони протидіяли іранській ядерній програмі, вони різними методами діяли. Різними методами. Зокрема, були такі методи, коли вони виявляли постачання західного обладнання до Ірану, ну, різними там контрабандним шляхом, нелегальними якимись стежками через треті країни. Вони не блокували ці постачання, але проводили спецоперації із заміни якісних комплектуючих на неякісні, що свого часу призвело до масштабної аварії в такому центрі, де іранці розвивали цей ядерний сегмент і виробляли бойовий плутоній. Це такий центр, де було дуже багато спеціальних центрифуг. І от постачання цих неякісних комплектуючих призвело до такої масштабної аварії, вибуху, який там відбувся. На вашу думку, от зважаючи на те, що за допомогою іранських дронів нам на голову кидають, ну, буквально тони вибухівки, так? Ми вже теж маємо подумати, як протидіяти виробництву цих шахедів.
Ну, це досить важке питання, тому що ми не знаходимося в стані бойових дій з Іраном, і якщо Іран з Ізраїлем, вони там постійно якось воюють і друг другу там щось роблять, то ми не в змозі, і навіть технічно ми не можемо цього зробити. Це дуже далеко. Це можуть бути якісь там диверсійні операції, але українця в вишиванки шароварами побачити в Ірані, це буде дуже дивно, знаєте. Тому я на це не дуже сподіваюся. Я більш сподіваюся на світове якесь втручання в ці справи, тому що наприкінці вся логістична система, вона йде через Каспій. І недавно було таке повідомлення, що розкрито всі ці операції, які пов'язані були з доставкою озброєння з боку Ірана до Росії через Каспій. Там постійно ходять кораблі, і постійно вони там щось перевозять. І снаряди, і, мабуть, шахеди, і таке інше. Тобто в цей ланцюг, мабуть, треба краще втручатись, на мою думку. Може, я помиляюсь, я не можу тут чітко сказати. А радіус дії ракет на кшталт тіні шторму, та, наприклад, шторм шейдов, це так, чисто теоретично, так? Дозволяє проводити спеціальні операції, зважаючи на логістичні ланцюжки постачання терористичній Росії цих самих снарядів камікадзе? Ну, Storm Shadow, які нам поставили, там кажуть, що там, я навіть не хочу сперечатися, я не вірю в ці 290 кілометрів, це зараз у нас цілі більш важливі на цю відстань вкладаються. Але потім я розумію, що це буде використання на максимальну дальність, а це 560-700 в окремих випадках навіть до 1000 кілометрів. Тоді ми Каспій перекриваємо, Каспій дістаємо. І Storm Shadow здатний уражати ці кораблі. Ну, це технічне питання і може навіть і трохи політичне, воєнно-політичне. До речі, якщо я не помиляюсь, керівник головного управління розвідки Кирило Буданов сказав, що Україна здатна вирішити, я так розумію, вирішити це питання із припиненням постачання іранських дронів до Росії. Я теж вважаю, що можливості такі, технічні можливості у нас є. Треба мати рішення. Якщо буде рішення, то, я думаю, наші спеці це зроблять. Я в цьому якось не сподіваюся, не визиває в мене ніяких сумнівів. Костянтине, а роз'ясніть наступну історію. Тобто в руках у росіян є готовий продукт. Ну, ось цей шахет, наприклад, 136-ї модифікації, до прикладу, так? Вони ж його можуть розібрати до гвинтика і, в принципі, налагодити виробництво на власних заводах. Як ви оцінюєте такі спроможності? Росіяни вже діють в цьому напрямку? Чи вони не зможуть зараз цього зробити і скопіювати, по суті, справи? Розумієте, сам планер цього безпілотника, це нічого там складного нема, це можна налагодити там в гаражній майстерні. Це, не думаю, що це дуже таке складне, велике питання. Головне, це те, що буде там системи наведення, в системі координат, контроль там через ГЛОНАСС, через GPS, прив'язка до місцевості, він же як летить, він нічого не випромінює з точки зору радіотехнічної, але він знімає координати через GPS, через ГЛОНАСС, як там у них там виходить, не знаю, і звіряє, і маршрут у нього проведений по карті. І по цій карті він летить. І вони кожного разу програмують його на інші маршрути. Якісь ділянки вже в них відроботані, інші ділянки якось ще вони до них там якось придивляються, але це така система. І це головне. А це не виробляє ані Іран, ані Росія. Це може виробляти тільки Китай і там західні страни, західні країни. Тому треба ці канали перекривати, тоді, мабуть, не буде питання цієї збірки ані в Ірані, ані в Росії. А на вашу думку, таємні постачання з Ірану, з Китаю, головних комплектуючих до Росії можливі? Я вважаю, що можливі. Я бачу це по результатам. Те, що там збирають і Х-101, і Х-555, і їх наміри розробити Х-50 ракету.
таке інше, зборка всіх іскандерів. Це все зараз, мабуть, в основному йде з китайською комплектацією. Костянтина, ну ми ж теж авіаційна держава. ОТАН 148 ви згадали, до речі, який налагоджували виробництво в іранському місті Ісфахан. І вони, до речі, ж кілька моделей випустили. У них же літають за ліцензією вироблені українські Антонови у іранців. Ну, тобто ми авіаційна держава, більше того, ми ракетна держава. А скажіть, Україна може розробити, я не буду говорити на яких майданчиках, це може бути і, даруйте, в підземному паркінгу, скажімо так, розробити випуск недорогих ракет. Ну ось ці шахеди, вони недорогі. Чим вони виснажують ППО? Тим, що вони недорогі. А як протидія, а така контрацепція та, проти іранських шахедів, це недорогі ракети, які стріляють, ну можливо, не дуже прицільно, але в напрямку. А і збивають зарядом із шрапнелі. От, ну, люди, ті, хто мисливці, ті, хто мають мисливські ракети, вони розуміють, про що я кажу. Там дуже сильно цілитись не потрібно. Там по великому рахунку треба навести приблизно на напрямок, а шрапнель, вона вже свою справу зробить. Що в район мішені, кажуть стрілки. Як? Стрілки кажуть, пуляти в район мішені. Пуляти в район мішені, щоб не використовувати дороговартісні ракети. І налагодити виробництво, власне кажучи, таких недорогих, ну достатньо будемо говорити, примітивних ракет, які просто будуть боротися із цими іранськими мопедами. Ну, розумієте, якщо це буде якась ракета з якоюсь там системою наведення, то вона вже буде коштувати не 5, не 20 доларів тисяч. Вона вже буде коштувати значно більше. На мою думку, зараз найкраще це гепарди. Вони мають свою радіолокаційну станцію, досить точно пуляють, якщо вони виявили цю ціль. А це метушня з пошуком вбивць шахедів. Ну, я дуже скептично до цього відношусь, тому що іншими засобами можна більш дешевше вирішити це питання. Я впевнений, що воно вирішується, тому що всі ці засоби вже є. Тут треба тільки збільшити їх кількість і насичити всю систему ППО нашу. До речі, ось це збільшення кількості, воно дозволить збивати ці шахеди на підступах до наших міст, щоб оці уламки не сипалися так, на містах. Саме про це я кажу, що нам більш за все дошкуляють уламки. З 54, які йшли сюди, 52 було знищено. Якщо вони були знищені, якщо у нас було більше гепардів, більше локаторів для їх виявлення, і ми могли видвинутися від черти міста, то уламки падали б в поля. Ну, найгірше в ліса. І щось там, може, там були якісь маленькі пожари. Але коли пожари у тебе на твоєму даху, ну, це не дуже приємно. Якщо твоє парадне заливають з 16-го чи там з 24-го по поверха по перший, то це, ну, дуже неприємно. А до речі, от вартість такого заряду, це ж не військова таємниця, вартість заряду гепарду теж, ну, відносно, ми ж про війну говоримо, та відносно невелика, це десь в районі 3000 доларів, якщо я не помиляюсь, один боєприпас коштує. Саме так. І швейцарці зробили правильний вибір, незважаючи на своє там історичний нейтралітет. Вони зрозуміли, що нейтралітет, він, ну, працює, коли ти маєш справу з джентльменом або з країною, яка не веде терористичну діяльність. А їх вже, мабуть, дістали ці русняві вояки, і вони дали згоду на використання снарядів для гепардів. Це ж швейцарська розробка. Костянтина, ми колись з вами вже говорили про засоби, які пов'язані із авіацією, яка легше повітря. Це можуть бути дирижаблі, можуть бути аеростати. І навіть згадали таку історію, як під час Другої світової війни ось ці аеростати, ну, по-перше, вони працювали проти ворожих бомбардувальників, а по-друге, вони розтягували такі сітки, які також призводили до знищення всього ворожого, що летіло на той же Лондон, наприклад, до прикладу, так? Щось подібне зараз можна організувати, ще й зважаючи на те, що, мені здається, вартість такої системи оборони, ну, не є астрономічною.
Ну, до цього все прийде. Я в цьому якось не сумніваюсь, тому що це логічне, просте, технічне, інженерне рішення. Якщо вже літаки літають на водороді, то чому дирижабли не заправляти чи водородом, чи гелієм? Це, ну, майже має значення, але не таке суттєве. Там збільшуєш об'єм, і все буде гаразд. Якщо пам'ятаєте старі фільми, там, як коли захищали Москву, там Кремль, там в повітрі літали дирижаблі, аеростати, натягували ці сітки і таке інше. Це старе відоме рішення, там нема чогось там дуже складного. Є навіть системи прив'язних дирижаблів, які підіймаються над об'єктом і стежать за пространством, що там коїться, що летить, що треба робити. Вони ж, якщо навіть підіймаються там на 300-400 метрів, то вони вже досить далеко бачать простими засобами радіолокаційних систем. І це, ну, логічне рішення, але, розумієте, шахет – це настільки дешева хренатінь, що її навіть не хочеться з ній якось там серйозно там до неї відноситись. Але вона дошкуляє, і я вважаю, що ми рано чи пізно до цього прийдемо. Так от подивіться, яка цікава комбінація вимальовується. Нас атакують засобами 20-го століття, достатньо примітивними, так, з цими бензиновими. Там двотактний чи чотирьохтактний двигунчик стоїть? Я думаю, що по звуку то двотактний. Ну от дивіться, там дво- чи чотирьохтактний бензиновий двигунчик. Нічого складного в конструкції цього планера, ну, фактично, дідівськими якимись методами, то, можливо, і засоби протидії мають бути, якби ми можемо використати те, що вже використовували в історії. Так, воно, засоб повинен бути в якомусь там розумному співвідношенні до ціни об'єкта, який ти збираєшся уразити. Ну, це ж логічно, це ж просто. Я думаю, що це буде зроблено. Я впевнений, що воно ще зараз десь розробляється. Тому що ніхто не мог думати, що така, як я вже казав, хренатінь, як шахет, може робити таку бяку. Костянтине, а ще дошкуляють нам російські зенітні ракети із комплексів С-300 і С-400. Та вони б'ють по містам, які наближені до Росії, б'ють по Харкову, б'ють по Дніпру. Це ракета, яка, в принципі, зенітна, розроблялась як зенітна, але можна бити і по наземних цілях. Ваша інженерна думка що підказує? Та? Тобто, ну, моя говорить про те, що, ну, бажано б, звісно, ці комплекси знищувати безпосередньо на території Росії. Але як ви вважаєте, чи є засоби враження цих зенітних ракет, якими росіяни нищать українську, руйнують українську інфраструктуру, цивільні об'єкти, людей вбивають? Тут є кілька рішень. Саме простіше рішення – це вражати ці системи і відганяти від їх подалі від території. Тому що відігнати їх там на 150-200 кілометрів, вони вже не будуть стріляти. Це перше. Друге, якщо ми збили вже кінжал, то якийсь Іскандер-М, який стартує з землі, це той самий кінжал, тільки наземного базування, ми, напевно, зіб'ємо, але нам для цього потрібно більше систем Патріот. Не дві установки, а набагато більше для того, щоб закрити наш і північ, і південь. Ну, це таке. Це тільки збільшення кількості, всі засоби є. Ми показали, що ми можемо цим вражати ці ракети, і нема в цьому нічого такого таємничого, такого щось неймовірного. Ну, аналогів нет, ну, це все перекреслено, цього вже немає. Ну, аналоги є. Костянтине, ми завершуємо зараз, так, у нас там менше хвилиночки. А як ви вважаєте, не технічне питання зараз до вас, а, можливо, політичне? От зважаючи на історію, на те, як бомбардували міста, там німці з італійцями свого часу Барселону бомбардували, Люфтваффе налітало на Лондон, та, ну, і багато таких прикладів можна. А бомбардування у відповідь вже коли союзники бомбардували нацистську Німеччину. А, в принципі, ось такі методи залякування, вони досягають в якихось питаннях
того, що планує ворог зробити, чи навпаки досягається прямо протилежний результат, от просто коли вони настільки роздраконили Україну, що зараз навіть мова про якісь політичні домовленості, ну просто навіть це питання не буде стояти на порядку денному. Ну, як можна домовлятися про щось з країною, яка так себе веде? Ну, про що? А те, що я не чув ані від своїх друзів, ані від своїх там знайомих, ніде я не чув, що ой, шахеди літять, ой, там щось летить, побігли звідки, будемо там здавати Україну. Українці тільки зляться, тільки люта ненависть тільки палає в їх очах. Ну, тобто, нас точно не зламати. Якщо українці вже не бояться тактичної ядерної зброї, то що там ті шахеди? Росія досягає прямо протилежного результату. Ну і, власне, як я на початку сказав, по суті справи, російські нацисти впевнено йдуть тією ж стежкою, якою пройшов свого часу Адольф Гітлер, і все це керівництво нацистської Німеччини, до міжнародного трибуналу Нюрнберг-2 відбудеться. І все менше людей, українців, які ще вірять в якихось там гарних, хороших русських, таких стає з кожним днем все менше і менше. Не треба про це забувати. Теж один із ефектів цих бомбардувань. Костянтин Криволап, аналітик і авіаційний експерт, з нами був на зв'язку. Дякую, Костянтине. На все добре. Слухаємо новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.